Прокуратура Києва повідомила про підозру харків'янці, яка за версією слідства причетна до нападу на учасника АТО Дмитра Вербича. Її інкримінують хуліганство з використанням холодної зброї. Детальніше про розслідування справи розкаже Дмитро Клемюк. Затримали підозрювану вчора пізно ввечері у Харкові. За словами силовиків, обшуки проведено в деяких учасників ліворадикальної групи. До поліції доправили кількох осіб, але до поранення Вербича причетна лише одна з них. Затримана за статтею 208 КПК України один із громадян України, який підозрюється в вчиненні цього правопорушення. Інші імена, прізвища – це якісь інсинуації або думки будь-кого, але не Національної поліції. Можу підтвердити тільки, що ми вважаємо, що іще одним із осіб, які треба підозрювати, є громадянин іншої держави. Пізніше керівник Служби безпеки України повідомив, чужоземець – громадянин Російської Федерації, і він 4 травня виїхав до Польщі. Саме він, за нашими даними, бив ножем атошника нашого. Будемо робити все можливе, щоб все-таки доправити його до України, затримати. Хто ще нападав на Вербича, правоохоронці з'ясовують. У прокуратурі Києва готують клопотання до суду щодо запобіжного заходу затриманій. Щодо міри запобіжного заходу, яку прокурор проситиме в суді, я зможу повідомити вже після того, як документом буде ознайомлена сама підозрювана, а також її адвокат. На захисника Донецького аеропорту Дмитра Іващенка позивний Вербич напали 2 травня в Києві на Подолі. Це зафіксували камери спостереження. За даними поліції, 3 хлопців та 2 дівчини розпилили сльозогінний газ і вдарили чоловіка ножем у спину. Лезо зупинила кістка, тож внутрішні органи не зачепило. Дмитро Клемюк, новини на Першому.